Сонце і дим. Павло Тичина. Вийшли вранці ми. Дивне місто проти сонця. Всі в золочені віконця. Ні, такої ще зими не зустрічали ми. Проти сонця дим, проти зимнього патлатий, що з труби зверта від хати, і понад садом молодим тане дим. Ох, яка ж краса! Сад увесь убрався віній, проти сонця він як синій. Гілля до землі звиса, дим же в небеса. Проти сонця дим, проти зимнього патлатий, золотисто-рудуватий, понад світом молодим, тане дим.